Ukrainian listening number 11. Jokes. Українські усмішки. Для сприйняття на слух при вивченні української мови. Перша усмішка. Дитина плакала і кричала. Її запитали, що з нею? Я загубила 2 копійки, які дала мені мама. Перестань, сказали їй. Ось тобі 2 копійки замість твоїх. Тільки вона їх одержала, як одразу ще дужче кричати почала. «Чому ти кричиш?» – запитують її знову. «Плачу, плачу, тому що якби я не загубила ці 2 копійки, у мене тепер їх було б аж 4!» Наступна усмішка. У театрі дівчинка звертається до матері. «Мамочка, мамочка, а навіщо артисти придражнюють суфлера? А чи це не пристойно?» Наступна. Ну, нарешті, ти перестала кричати. Ні, матусю, ти помиляєшся. Я роблю лише перерву, щоб набратися свіжих сил. Наступна. Ви в школі сьогодні займалися обчислюванням. Так ось, я тобі скажу, в якому році я народилася, а ти підрахуй, скільки мені років. Ми, тьотю, ще не дійшли до таких великих цифр. Наступна. А що подарував тобі батько на твій день народження? Бритвенний набір. Навіщо він тобі? Адже ти ще малий, і в тебе немає бороди. Ні, тато сказав, що коли я підросту, він сам голитиметься моїми бритвами. Дякую за увагу.